Сьогодні Всесвітній день свободи преси. Цей день покликаний нагадати, що тиск на журналістику просто неприпустимий. Наслідки використання ЗМІ лише в інтересах влади ми яскраво можемо спостерігати на прикладі Росії, яка використовує журналістів виключно з метою пропаганди. Пропаганда в засобах масової інформації – це використання медіа з метою поширення певної ідеології чи переконань, часто з викривленням або вибірковим поданням фактів. Це давній метод, який застосовувався у різних формах впродовж історії для формування громадської думки або для маніпуляції нею. Сучасні ЗМІ, включаючи телебачення, радіо, інтернет і соціальні медіа, надають широкі можливості для поширення пропаганди. У Росії на всіх рівнях розгорнута пропаганда війни. В просторі виставки «Україна-розп'яття» музейники не могли оминути тему російської пропаганди в ЗМІ. Відео на екрані – це новини, блоги, інтерв'ю, які були зібрані з російських ЗМІ. Вони відображають ставлення до України та так званої СВО росіян від владної верхівки до пересічних громадян. Із цих відео можна зробити висновок – пропаганда шовінізму, імперіалізму та ненависті до інших народів глибоко пронизало суспільство сучасної Росії. Пропагандистські ресурси накачують суспільство ненависті та відвертою брехнею. Це робиться в основному різноманітними інформаційними агентствами, зокрема Міністерством оборони Російської Федерації, яке випускає газету «Красна Звезда», котра, між іншим, дуже гарно себе показала як пропагандистський орган під час Другої світової війни. Зараз же ця газета здебільшого містить статті про вигадані біолабораторії на території України, про бази НАТО, розгорнуті в нас. Ну і, звичайно, про військові успіхи російської загарбницької армії. Російські ЗМІ, включаючи «Красну Звезду», десятками років займаються активною пропагандою у світовому інфопросторі, підкреслюючи правильність дій Росії, демонізуючи противників, підмінюючи поняття та приховуючи реальні наслідки війни. Ці дії спрямовані на формування міжнародної думки на користь Росії. Щоб не потрапити під вплив пропаганди, важливо розвивати критичне мислення та медіаграмотність. Перевіряйте джерела інформації, намагайтеся знайти кілька надійних джерел, щоб переконатися в достовірності отриманої інформації. Важливо перевіряти, чи є джерело відомим та респектабельним, та з'ясовувати, чи немає воно фінансових або політичних інтересів. Орієнтуйтесь на різні джерела. Шукайте різноманітність точок зору. Завжди корисно розглядати альтернативні точки зору, особливо у спірних питаннях. Це допомагає отримати більш повне уявлення про ситуацію. Спочатку дивіться на факти, а потім аналізуйте. Не беріть до уваги думку людей, що спекулюють емоціями. Будьте скептичними до інформації, що викликає сильні емоції. Пропаганда часто використовує емоційний вплив для маніпуляцій. Якщо інформація викликає сильні емоції, слід подвійно перевірити її достовірність та з'ясувати, чи не спрямована вона на маніпуляцію вашими почуттями.